і за нашим українським звичаєм. Передаємо вам дорогим коровай. Друзям, гостям, хліб, сіль. Вже декілька років тут відбуваються європейські дні добросусідства. Підтримуємо цю традицію і сподіваємося, що у недалекому майбутньому буде те, на що всі чекають. А саме будівництво мосту та, власне, пункту пропуску. З огляду на ту ситуацію, яка нині є в Україні, думаю, що для цього потрібно 5-7 років. Тут, в Адамчуках, проєкт розроблений давно. Які перспективи? Коли це може почати? Все залежить від наявності коштів. Не все може місцевий бюджет, не все може осилити. Ми працюємо тут в комплексі з тим, що було співфінансування з державного, обласного і місцевого бюджету. Договір, який є з 2007 року міжурядової комісії, передбачував, що будова, вся інфраструктура повинна бути по українському боці кордону. Тобто увесь фінансовий тягар мав би спочивати на боці українського уряду. Якщо на даний час такі обставини, що українська сторона не може взяти цього тягару на себе, то повинна заявити, щоб цей тягар перейшов на польську сторону і польська сторона виділила відповідні кошти на будову такого перетину кордону.